Bonjour à tout le monde. Aujourd'hui, on va parler des pronoms personnels complément d'objet direct, COD. І так, сьогодні ми з вами будемо говорити про особові займенники, які грають роль прямих додатків. Що це за займенники? Комплемент d'objet direct або скорочено COD. Комплемент d'objet direct. Вони мають вигляд le, la, les і дуже схожі на артиклі, але не треба їх плутати з артиклями, бо артиклі стоять перед іменниками, а комплемент d'objet direct, COD, стоять перед дієсловами. Alors, le, la, les, ça, ce sont les compléments, les pronoms personnels compléments d'objet direct. On compare les phrases. І так, давайте з вами порівняємо ось ці фрази, подивимось на них. Il regarde le film, tu racontes la poésie, nous dessinons nos maisons. Коли ми будемо вживати прямі додатки, les compléments d'objet direct, вони вживаються для того, щоб змінити речення і щоб не було повторювань. Eh bien, on va voir. Давайте розглянемо перший приклад. Il regarde le film. Il regarde le film. Nous avons le verbe regarde et le complément le film. І так, у нас є слово regarde і прямий додаток le film. Прямий додаток завжди стоїть після дієслова. Це і буде комплемент d'objet direct. І так, комплемент d'objet direct є три види. Le, la, les. Нам потрібно замінити слово le film. On remplace le mot le film par le complément d'objet direct. А зараз нам потрібно обрати, що саме ми будемо з вами замінювати. І так, le film – це не множина, це однина, отже, le нам не підходить. Le film – це слово чоловічого роду. C'est le mot du masculin, alors on choisit le complément d'objet direct, le pronom le. Et on met le devant le verbe. І ставимо ось це займенник le перед дієсловом. І як буде виглядати наше речення? Alors, il le regarde. Він дивиться фільм. Він його дивиться. Ось це le буде замінювати слово le film і прокладатися його. La phrase suivante. Tu racontes la poésie. C'est la même chose. Raconte, c'est le verbe. Ensuite, la poésie, c'est le complément d'objet direct. On remplace le complément d'objet direct par le, la, les. La poésie, c'est le mot du féminin au singulier. Alors, on choisit le pronom la et on met la devant le verbe. І так, той же самий принцип. Дієслово raconte. La poésie – це комплемент d'objet direct, це прямий додаток, стоїть після дієслова. La poésie – однина, отже, le нам не підходить. La poésie – це слово жіночого роду. Отже, ми обираємо la і ставимо перед дієсловом. Et nous avons la phrase la raconte. Ти розповідаєш вірш, ти його розповідаєш. Tu la racontes. Ou bien la phrase nous dessinons nos maisons. La même chose. Dessinons, on choisit le verbe. Le verbe dessiner, nous dessinons. Ensuite, nos maisons. Ça, c'est le complément d'objet direct. Et on choisit le, la ou les. Qu'est-ce qu'on remplace? Nos maisons. C'est au pluriel, alors on choisit les et on met les devant le verbe, c'est-à-dire nous les dessinons. Так, теж той же самий варіант. Дієслово dessinons, nos maisons стоїть після дієслова. Слово це буде у множині, оскільки S в кінці. Maison замінюємо на комплемент d'objet direct, на pronom, на займенник les і ставимо його перед дієсловом. Ну, les dessinons. Ми малюємо наші будинки, ми їх малюємо. Et maintenant, je vous propose d'écrire, de transformer les phrases. Ну, а зараз я вам пропоную виконати самостійно цю вправу. Transformer les phrases.
переробіть фрази, замініть їх на речення з використанням займенників, що грають роль прямого додатку. Ставте на паузу, а потім перевіримо. Eh bien, et maintenant, on va vérifier. Maman lave la vaisselle. Ми замінюємо слово la vaisselle. Це буде у нас додаток. La vaisselle – жіночий рід, отже, замінюємо на la. І виходить maman la lave. L'infirmière soigne ma grand-mère. Знов таки замінили ma grand-mère жіночий рід на la і ставимо перед дієсловом soigne. Дієслово завжди, нагадую, на другому місці. L'infirmière la soigne. Il fait ses devoirs. Ici, nous avons le complément d'objet direct, ses devoirs. Ses devoirs, c'est au pluriel. Alors, on remplace par les et on dit il les fait. Et la dernière phrase, je prends mon vélo pour aller au lycée. Зверніть увагу, що тут прямий додаток буде mon vélo всередині речення. І саме це слово mon vélo, чоловічий рід, ми будемо замінювати. Все інше залишається без змін. Je le prends pour aller au lycée. Et ensuite, par exemple, nous devons trouver la phrase qui était écrite d'abord. Par exemple, je le vois. Давайте з вами з'ясуємо, яка ж фраза, яке речення було написано, і яке речення замінили на комплімент d'objet direct, на прямий додаток le, на проном le, на займенник le. Alors, je le vois. Тобто нам потрібно у реченні je vois mes copains, je vois cet animal, je vois les profs, je vois ta voiture. Нам необхідно знайти додаток чоловічого роду в однині, оскільки у нас стоїть «le». І так, je vois mes copains. Nous avons mes copains, c'est au pluriel, це множина. Alors, c'est pas correct. Je vois cet animal, le mot cet, c'est au singulier du masculin. Alors, on peut utiliser comme le. Тобто, друге речення, cet animal, це буде чоловічий рід однина, отже, ми можемо замінити на le. Нам це речення підходить. La phrase suivante, je vois le prof. Також, le prof, c'est au singulier masculin, du masculin, et alors on peut prendre, aussi on peut remplacer cette phrase par je le vois. Також ми можемо взяти речення le professeur, le prof – це чоловічий рід, і ми замінюємо на le. Je vois ta voiture. Ta voiture, c'est le mot du féminin, ta voiture, c'est жіночий рід. Alors, c'est pas correct, on ne peut pas prendre cette phrase, on ne choisit pas cette phrase. Отже, нагадую ще раз, таким чином у нас є прямі додатки, займенники, які грають роль прямого додатку. Це займенник le, la або le. Вони замінюють прямий додаток, який стоїть після дієслова, але ставиться самі ці слова le, la, le перед дієсловом. Alors, pour aujourd'hui, c'est tout. Je vous dis au revoir.